Всім привіт! Вчора я їздив гуляти в центр, і вчора я був в музеї Другої світової війни. Був сонячний день, приємний день, і це хороший час для прогулянки. Музей Другої світової війни знаходиться не дуже далеко від метро Арсенальна. Треба пройти приблизно 20 хвилин пішки. Тут багато старої техніки часів Другої світової війни, але також тут є техніка із сучасної війни. Наприклад, ця система була знищена під час війни, під час сучасної війни. Цей музей дуже великий, він прямо під відкритим небом. І найважливіша частина – це пам'ятник батьківщині матері. А також тут встановлений дуже великий прапор України –